Кабінет міністрів України переніс реалізацію постанови номер 822 про зростання зарплат вчителів на 20-70%. Ухвалили її ще в липні 2019 року і її дію зупинили до 31 грудня 2021. Про це йдеться в урядовій постанові, ухваленій напередодні. У 2020 році зарплата педагога мала становити 2,5 прожиткових мінімуми, в 2021-му – 3 мінімуми, в 2022-му – 3,5 і січня 2023-го – 4 прожиткових мінімуми. Проте в Міністерстві освіти кажуть, що зарплати освітян таки зростатимуть, незважаючи на, цитую, необґрунтовані рішення минулої влади та через економічні труднощі через пандемію карантину. Кінець цитати. Підвищення передбачене проектом Державного бюджету України на 2021 рік. Із січня наступного року розміри посадових окладів працівників бюджетної сфери, в тому числі і освіти, і науки, збільшаться на 20%, а з липня ще на 8,3%.